То що, ви пишете протокол чи що робимо? Будемо розглядати справу про адміністративне правопорушення. Ще раз, як ваше прізвище? Який рік? 92-й. Може я вийти, я зараз прийду, бо вони закриються. 92-й? Ну ти йди. 92-й? Так, да, 92-й. Що місяць? 24.06. Пункт 1 статті 35. Це що таке? Зачекайте. Її треба забрати щось там з ательє. Ну і що далі? 35 статті, пункт 1. Що там? Що він каже? В пункті сказано, за порушення правил дорожнього руху. Причина зупинки. Якщо водій порушив правила дорожнього руху. Ну, зупинили, добре. То що, розглядаємо справу? Будемо розглядати справу. Що ви там дівчинку мою затримуєте? Що там случилось? Яна, що ти з ними там говориш? Чуєш? Нічого взагалі не говори. Йди собі, куди йшла. Що ти з ними говориш? Що вони тобі розказують? Що, зараз приїде якась перевірка, будуть мене перевіряти. Хто тебе якась буде за що перевіряти? Обшук хочуть зробити? Да. Хай роблять. Знаєте, що таке обшук, що таке поверхневе перевірка? Хай роблять, то що? То що, давайте розглядаємо справу, чи що? Ви хто будете? Представтесь, будь ласка. Я вам представляюся, як підходить. Я не почув, бо дуже поліції Ярмошик Павло Васильович. Ярмошик? Так. Павло Васильович? Поздравляю вас, що ви з вами розмовляю. Так що, розглядаємо справу, чи що ви ждете? Ну, давайте, починайте. Реєстраційний документ розповідає. Повідомляйте мене, що там про статтю яку чи що. Ну ви говорите що чи ні? Реєстраційний документ розповідає. Толі, ще поки проведу розгляд справи за це. Да? Тут. Ну так що, розглядаємо справу чи що? Олександр Сергійович, так? Да. Олександр Сергійович, зараз. Та вулиця Макарова, яка б там не була адреса. Інспектор, розглядаємо справу чи що? Зараз розглядаємо, гляну яка адреса тут. Так на домі ж гляньте десь. Так а де? Яка це Макарова? Яка це в каді Макарова? Це Макарова? Ти ж дивлюся. 42. 42. Добре, я зараз перевірю. А чого ви мене не відпускаєте в ательє сходити? Це 38, так. Да. Позвони, скажи, що тут вон стоїмо, може хай винесе, тобі сюди в машину дасть. Вон до твій телефон. О 17 годині 24 хвилини в місті Рівне по вулиці Макарова 38, мною інспектором роти номер 1 з нашим органом поліції буде проводитися розіставу за порушення вам правил дорожнього руху. А саме, не при час повороту праворуч не вимкнули відповідний показчик повороту. Алло. А мене не відпускають до вас, то ви, може, вийшли? Користуватися юридичними послугами адвоката або іншої особи в галузі права, яка законом має право надавати такі послуги особисто або зручні. Також маєте право надавати пояснення, подавати дотвери, дотвери, заявляти клопотання, користуватися послугами перекладача, якщо не розумієте, на які мови, на які ведеться провадження. Також маєте право скасувати дану постанову протягом 10-дневного терміну або сплатити протягом 15 діб. Вам зрозуміло, Олександр Сергійович? Так, зрозуміло. Бажаєте надати якісь пояснення? Докази? Ну, якщо у вас є докази, що я не включив поворотник, то я готовий заплатити штраф без проблем. Ви ж набрали?
Давайте виписуйте, чи що? Маєте докази? Я думаю, що так. Давайте техпаспорт. Зачекайте зараз, я не заберу його. Ну то я не сумніваюся, що ви його не заберете, наш він зараз. Це ж ви вже все подивились. Виписуйте протокол, чи що? Зараз випишу. Ви забирайте мій час. Який? В смислі який? Ну випишуйте протокол, я заплачу вам тут на місці, да і все. Інспектор, виписуйте протокол. Що ви клацаєте? Телефона. Я зараз на вас позвоню, скаргу залишу. Що? Я зараз на вас скаргу залишу. Саме в чому? В тому, що ви не робите. Чого ви не виписуєте мені протокол? Що, чим ви займаєтесь зараз? От скажіть, чим ви зараз займаєтесь? Я вам показав всі документи. Ви не бажаєте надати якісь пояснення ще раз? Пояснення не бажаю надавати. Якщо є докази, виписуйте протокол, да і все. Я зрозумів. Добре, тоді, значить, приймаю рішення притягнути вас до відповідальності. Буде накладено штраф у розмірі 510 гривень. Ще раз повідомляю. 510 за невключений поворотник? Так. Це яка стаття там? Невключена. Частина 2 статті 122. Угу. Частина 2 статті 122 невключена. Ну давайте виписуйте. Дайте техпаспорт мені. То мені треба ще якісь дані буде ввести, правильно? Чи? Так у вас ж там в планшеті є, що ви туди вводили? Що ви в телефон вводили, Шено? Я в телефон нічого не вводив. Ну, так що ви стоїте 5 хвилин клацаєте з ним? Виписуйте, давайте. Беріть, ну, беріть. Ваша справа завершена, Олександр Сергійович. Буде винесена постанова. Ознайомлю вас. Тримайте. То все, виносите постанову, де я буду їхати. Почекайте, ну ви реально, ви маєте совість? Скільки часу ще чекати на ту постанову? Ну ви ж виписуєте, а що ви стоїте і ждете? Так друкую в електронному варіанті. Так ви вже 5 хвилин друкуєте. Совість маю. Ви забираєте мій час. Ну, не знаю. Ну скільки часу можна його виписувати, того протоколу? Це затримуємо. Все робиться в 3 секунди. Це як робиться? Ну, що, ви думаєте, ви перші мені штраф виписуєте, чи що? Я не знаю. Знімаю на відео, не стоїть, бачу свою сторону. Тебе понравилось. Написала її, але не знаю, коли напишу. Не суйтесь. Ще раз, ви свідок, що я їхав, нічого не порушував. Вони просто так мене зупинили, правда? Скажіть, будь ласка, як вас звати? Нас двоє. Костенко Юрій Володимирович. Костенко Юрій Володимирович. А ви хто будете? Це мій друг. Подійдіть, будь ласка, сюди. Краснов Олег Володимирович. От люди бачили, що я їхав, нічого не порушував, мене зупинили просто так. Як вас звати? Скажіть, будь ласка. Я розумію, бо мене треба запитати 930-та. Олег Володимирович, Краснов, так? Да? Так, Краснов, фамілія Олег Володимирович. От, коротше, знімаю на відео, що є двоє свідків, які бачили, що зупинили мене без причини абсолютно. Там починають обшукувати Яну. Приїхала ще одна патрулька. Так що, ви виписали постанову чи ні? Бачите, який безпреділ роблять чи ні? Ти наїхав собі спокійно, вояжен, ми дивилися від прикрьостки, все. Ви білікнули проти нашого першого підпису. Просто так не за що, правда? Абсолютно. Ви їхали прямо і свободно, нікого не обганяли. Я нікого не обганяв, нікого не трогав, спокійно, адекватно їхав собі.
Ну, на яких підставах ви зупинили? Давайте на нас двох. Я сяв, він курив, я пив не громадську. Знаєте цю людину взагалі? Я ні, в перший раз бачу. Машину знаю, в телевізору бачив таку. Бо в мене живуть. Ще на таку не заробив поки. У вас, якщо треба буде допомога якась, можете... А можна ваш номер телефону ще оставити? Поставь свій номер телефону. А, продиктую. Ага. 068. 068? В суді, то вас покличуть, щоб... 068? 068? Ну, то я записую на відео. 068? 312. 312? 2917. 2917. Ага, дуже дякую. Це до Олега буде номер. Ага, добре, спасибо. Дуже вам дякую, мужики, реально помогли. Розуміємо, що воно таке. Перевіряють Яну. Ян, не нервничай, чого ти вийшла взагалі з машини? Ян! Серйозно, скажіть, оказується, що якийсь може... Ви заважаєте взагалі? В люди на вас нормальні речі питають, що заважаєте, що ви за безпреділ робите? Ви робите безпреділ. На вашу думку. Ви... Очевидно, що людина їхав спокійно собі, нікого нічого не йде. Яна, зложи все сумку і сядь в машину. Що вони тебе, що ви робите? Яна, збери свої речі в сумку і хай... От безпідставно пасажирку перевіряють, роблять просто обшук. Сумку вивернули все на капот, виняли її з машини, ну просто безпреділ. Це не обшук, це квартирна перевірка. Дальше, свідки є, що я взагалі нічого не порушив. І ніхто мені постанову так і не виписав до цієї пори, вже скільки минут відео йде, і ну просто безпреділ. Коротше, треба дзвонити, мабуть, на 102, так? Да? Будемо зараз об'ясняти. На місці, а що? Будемо об'ясняти причину зупинки зараз. Буде служба моніторинга тут. Будете розказувати, чого ви мене зупинили. Так ви вже ж повідомили, чого вас зупинили? То, що ви не користуєтесь поворотами. Так ви мене зупиняли ще раніше, ще до того, як я повертав. Що зробили? Ви зупиняли ще раніше. Це означає, що повороти не треба включати. Ще до того, як я повертав, я включив поворот. Та куди ви його включили? Ви включили тоді, коли вже повернули. Ну от покажете мені відео, де я включив. Аварійку не включили, як зупинили. З чого? Стали в тому місці, там, де не уможливлюєте проїзд інших учасників траси. Ну так ви ж мені от виписуєте протокол, але зараз ви поясните спочатку, чого ви мене спиняли. Ви ж мене... Ви... Так вам пояснили. Я вам пояснив, підійшов. Ви виписуєте мені за те, що... Ви виписуєте мені за те, що я зупинився і не включив поворот. Коли ви мене зупинили, але то ви ж... Не зупинилися і не включили поворот, а коли ви їхали і не включили поворот, коли повернули, коли повертали, мали намі повернути. Ви мене зупинили перед цим ще. Ви включили мігалки ще де? Вон люди, свідетелі, де ви включили мігалки? Ви мене зупиняли, коли я ще не збирався навіть повертати, я ще до поворота не доїхав. Це правда. Це правда, вон людина каже правду. Напроти нашого під'їзду середнього будинку, тільки тоді, коли людина їхав прямо собі, ну, міу-міу-міу. Чого ви дівчинку прибиваєте? Та ви це виняли дівчинку з машини, вивернули все з сумки. Що творять? Дивіться, що творять. Дівчина плаче вже. Та я вас по судах затаскаю. Ви вже... Виходите з машини. Я вам говорю, у вас буде скарга написана на всіх зараз. Добре. І то не одна. І так, як треба буде написано. Я вам серйозно говорю, ви робите безпреділ зараз. Окей. Чого ви мені ще не виписали до цієї положили протокола? Чого ви дівчинку, на яких підставах ви дівчинку витягли з машини, перевіряєте?
Олександрій, що ви кричите, скажіть, будь ласка? Що ви робите за безпреділ, скажіть мені? Який безпреділ? В чому ви бачите? Зараз, чого ви мені до цієї пори не виписали? Нашої... Да, чого дівчинку перевіряють? Чого виняли її, от обшукують її? Її реально обшукують, облапують. Це поверхнева перевірка. Поверхнева перевірка на яких підставах? Я вам повідомляв, коли зупинили транспортний засіб. Що ви мені повідомляли? Ви мені нічого не повідомляли. Що, будете обшукувати дівчинку на яких підставах? Її просто... Я знімаю на відео, як її не обшукують. Її просто облапують з ног до голови. Просто облапують з ног до голови. Закрив двері Яна в машину. Ну що вона сказала? Сісти розвернутися. Ви на яких підставах це робите? На вас буде скарга написана зараз. Представтеся, будь ласка, як вас звати. Ви представтеся мені, я вас питаю. Бо я громадянин України, ви маєте мені представитися. Представтеся, будь ласка, ще раз. Дівчинка, ви чуєте мене? Будь ласка, представтеся, як вас, хто ви такі? Дівчинка, хто ви? Патрульна поліція. Представтеся, хто ви будете саме. Будь ласка, я вас прошу представтеся мені як громадянину України. Направ поліції Логінчук Зінаїда Ярославівна. Логінчук Зінаїда Ярославівна, правильно? Логвичук. Логвичук. Зінаїда Ростиславівна. На вас буде написана зараз скарга. Чо, перший раз від вас чи що? Ні, не перший, мабуть. Я думаю, що не останній. А чого ви тут думаєте? Що? Чого ви тут думаєте? Навірно, не останній, якщо ви себе так ведете. Так, мабуть, пише скарги на вас. Правильно, не просто так. Порушує спочатку, а потім пише скарги. Що я порушую? Що я порушую? Ще раз кажу. За що ви оце з дівчинкою зараз роздягаєте? За що все, що це ви робите? Треба дзвонити на 102, коротше. Немає у мене подв'язок. Набирай я на 102. Набирай на мені 102, хай сюди їде моніторинг якийсь. Подожди. Хай щось роблять, бо я знімаю відео на свій телефон. Мою сумочку взагалі. Да нічого їм не показують. Що їм показувати? Це моя сумочка. На яких підставах вам це показувати, щось вивертати? Я тільки що з ательє. Ну то що? Ну то хай дивляться, ну то що там я забрала? Подушку. Позбирай свої речі в сумку і сядь в машину. Це ще не може виписати протокола. Ви вже 15 хвилин виписуєте протокол той. Ви випишете його чи ні? Інспектор. Випишу, звичайно. Ну так скільки часу чекати? Ще почекайте. А, ще почекати, да. Ну, дивіться, що роблять. Заставляють все витрушувати, показувати. Просто безпредельщики. Сергій, де ви народилися? Що роблять, ну? На яких ви робите це підставах, поясніть мені. Ви можете пояснити, на яких підставах ви це робите? Так вам же ж пояснюю. Яна, сядь в машину, мені треба твій телефон. Юра! Юр! Іди глянь, я зараз візьму принтера, щоб попрохувати. Добрий день. Добрий день. Лейтенант поліції Броварський. Броварський? Преварський. Преварський, Юрій? Так. Дальше. Повідомляю вам, що ведеться відеофіксація нашої розмови. Преварський, Юрій? Вікторович. Вікторович, хорошо. А не можете пояснити, на яких підставах ваші колеги це роблять? Підстави статті 34 закону України про національну. Так ще наказали 35-й вони. Путаєте, що? 35-й це зупинка транспортного засобу.
Дивіться, що просто розділи дівушку. А залишу лише зложену зупинку. Будете що? Людина опаздує на фіток на роботу. Так вони ж не можуть виписати ще до цієї пори протоколу, якщо вже навіть на те, що вони хочуть. Це не протокол. Постанову. Ну, постанову, яка різниця. Пиши на нас, ми стали, курили тут. Ну. Зараз не можна насіб на все. Юрій, підійди, будь ласка. Як на мене вдома пиши, я став, курив і пив горілку. Прикинь, яка тобі буде премія. Ще Костенко зловив. Давай таким автоматом. Де бронежилети? Де? Зато зупинили працівники поліції безпідставно, просто безпідставно. У мене навіть свідки є, що це зробили безпідставно. І да, я їхав на автомобілі. На вулиці Макарова, 38. 42, по-моєму. Да, патрульна поліція. Приїхали дві поліцейських тут, а витягнули дівушку з машини, вивернули в її сумку, чуть її тут не роздягнули, все облапали. Ну просто... Номер автомобіля поліцейського чи мого? 36-69 і 46-88. Просто ні за що, дівушка вже плаче тут, а ну просто роблять безпреділ. Проводили обшук і далі хочуть виписати мені за те, що я не, коли зупинився, не включив аварійку, протокол, але не можуть його виписати вже 15 хвилин. Я хочу попросити сюди якусь службу моніторинга чи що, щоб можна було розібратися з цією ситуацією. Ти на мені ще каже, на свідчення я поїду, з яких діла взагалі? Ну, з яких діла вона мене буде освічувати? Та ніхто нікого не буде освічувати, все, зараз приїде моніторинг. Нахуєш? Да. Ви... У вас заборонені речі або предмети? Ні, немає, представте, хто ви будете. Командир роти, капітан поліції Бедик Олександр Анатолійович. Бедик Олександр Анатолійович, так. Да. Пересікалися ми вже з вами, так? Да? Що? Пересікалися якось, да, з вами. Так, як кукуруза. Нормально. Нормально? Так. Да. Нормально подіяв? Нормально. Молодець. Ще раз, на підставі статті 34 закону України про національну поліцію. Заборонені речі були. Немає заборонених речей. Давайте проведемо тоді поверхневу перевірку. Поверхневу перевірку, так вже ж проводили. В дівушки проводили. Ну, в мене проведемо. Ну, що далі? Що далі? Ви мені запропонуєте поїхати на експертизу? Однозначно. Вже вбачаю у вас ознаки наркотичні. Вбачаєте? Серйозно? Кукурузи немає, до речі. Серйозно вбачаєте? Так. Да. Зараз приїде моніторинг, побачимо. Чи що вбачаєте, побачимо? Чи ні. Чи я якісь, чи по мені якісь є ознаки наркотичного сп'яніння? А ви хто такий, що ви вирішили, що мені бачаєте якісь ознаки? Поліцейський. І що? Що і що? І що далі? Це вам дає вправу? Виявляти у водіїв ознаки сп'яніння, відповідно, не допускати до керування. Наразі у вас виявили, відповідно, пропоную вам пройти огляд. Алло. Добрий день. Да. Да, добрий день. Що ми вам били допомогу? Да, подав скаргу. Так, набери на грузу тільки що. Дивіться, зупинили безпідставно. У мене навіть свідки є тут, що зупинили мене абсолютно безпідставно, непонятно чого. Виписують мені протокол за те, що я коли зупинився, не включив аварійку. Витягнули з машини дівушку, чуть її тут не розділи, обшукали, роззули навіть. Да, проводили поверхневу перевірку. Далі вони вже не можуть цей 30 хвилин виписати протокол мені. Той, який вони хочуть виписати за поворотники, і хочуть зараз проводити поверхневу перевірку машини, і вже вбачають мені ознаки наркотичного сп'яніння. Я хочу просто, щоб під'їхав моніторинг, розібралися, що це таке. Де знайшов? Де, каже, знайшов? Що про роботу поліцейських? Ну, вони мене зупинили безпідставно. Це робота поліції? В якому напрямку? В мене...
В мене свідки є, я в них номери телефону відібрав, вони навіть тут стоять, що вони зупинили мене абсолютно безпідставно, просто їхали за мною, включили мігалки, ну, я нічого не порушив абсолютно. Угу. Добре, дякую. Щоб зупинили транспортний засіб перебуває в розшуку. Чого це він в розшуку? Це не цей, це він щось там своє по телефону говорить. Давай, набирайте Горицький район, відповідь на територію. Зараз під'їде моніторинг, будемо розбиратись. Як ставиться, Павло? З цією ситуацією? Давайте почнемо перевірку. Зараз ще щось підкинуть. Давайте дождемося моніторинг і разом з ними проведемо. Поверхневу перевірку, що не проведемо? Проведемо, звісно, поверхневу перевірку. Зараз проведемо. Давайте так, поки будемо чекати моніторинг, не будемо втрачати час зараз. Почекай, почекай. 17 година 52 хвилини, я вам пропоную пройти огляд у визначеному законом порядку. Почекайте. У медичному знаку. Приїхав моніторинг, але до мене ніхто не підходить, щось там собі говорить. Може, це не моніторинг, може, це колега їхній якийсь. Ну, коротше, під'їхав, він щось там ходить. Визванюють когось. Кого? Відділ моніторингу приїхав, відвів поліцейського і стоїть з ним, говорить. Ну, я так розумію, що це відділ моніторингу, але до мене ніхто не підходив ще навіть. Просто стоять біля машини і вже тримають мене. Хвилин до години вже майже. І от вони там стали, цей затуляє, щоб не бачив, що вони говорять, а от вони стали, говорять двоє. Мене ніхто нічого не запитує. Вже 6:20. Чорти, блядь. А хто ви представте ще раз? Що-що? Ще раз представтесь, будь ласка. Павлюк Володимир Миколайович, так. Да. Пояснили вам, інспектори, причину моєї зупинки? Так. Яка? Вони вимкнули виповідь. Так вони мене раніше зупиняли. Як раніше? Вони раніше набагато включили, у мене є свідки. Де? Вони зараз підійдуть, якщо треба, подзвоню. Вони мене зупинили ще на самому світофорі, включили маяки. Я просто зупинився без поворотника, і вони за це виписали мені протокол. Це вас пасажирки вилучили... Ще не вилучили. Є пакетик, який всередині речовина зовні схожа на наркотичну. Ну, і вас відповідно обучаються ознаки наркотичного сп'яніння. Те, що вони вас раніше зупинили чи не там пізніше. В мене вбачаються ознаки наркотичного сп'яніння? Ви вбачаєте в мені ознаки, які назвіть? Інспектор вбачає. Які вбачає інспектор? Він не назвав мені, які він... Рук не брало на блідість, звужені зіниці, які не реагують. Звужені зіниці, які не реагують на світло. Ви перевіряли світлом зіниці? Що? Ну я ж вам зараз поїду, знам ту чисту експертизу. Просто ви мене достали вже, понімаєте? Ну, в принципі, я вам пропонував, щоб ви поїхали здали. Ви понімаєте, що ви, ну, ви ж безпідставно мене незаконно зупинили? На вашу думку. Дивіться. Ви кажете, вас на світлофорі зупиняли? Та що ти? Та ні, ну, покажіть. Ось ви їдете спереді, повертаєте. І коли ви виключили поворот? Так ви вже маяки були у вас включені давним-давно. Включені маяки. Вам подали спеціальний звуковий сигнал. Де? Коли ви повернули, правильно? У мене є свідки, де ви ще... На... Ці свідки, це понятно, що це свідки такі. Де ви зупиняли? За самим світофором. Відео. Суд не оцінює, там коли, ну тут не видно, коли звуковий сигнал, тут чітко на відео видно, що ви не включили поворот. Ну добре, мені виписали за це протокол, далі що? Далі вам повідомили. Повідомили, що потрібно проїхати. Ви казали, що приїде відділ моніторингу, будемо проводити поверхневу перевірку. Будемо проводити? Так, да, будемо проводити зараз. 34-й закон України про національну. Дайте, бо ви мене зупинили безпідставно і щось від мене хочуть. Почекайте. Ми нас не зупиняли. Ми слідчі оперативна група. Нас визвали за те, що тут знаходяться наркотичні засоби. У вас там дівчина. Підозра на те, що знаходиться. А? Підозра на те, що знаходиться. Да. Подивимося, зараз вона надасть цей паспорт. Подивимося, що там є. Якщо там є щось вилучимо. Ну так от паспорт лежить, ви ж забрали його. Я його не забирала. Ну працівники забрали його. Вже є поняті. Є поняті? Ну давайте складайте протокол обшуку, зараз будемо вилучати. Протокол обшуку, про що ви говорите? Виходьте, пані, виходьте. Ніхто не буде, поки що виходить нікуди. А він тебе не запшикає хоч? Може, це і запшикать. Дивіться,
з вами ніхто гратися тут не буде. Я розумію, давай. Там тут машину, і тут машину, і ви тут будете просто жити місяць. Та добре, давайте протокол обшуку і... Ви не будете диктувати людям... Я хочу, щоб ви все робили по закону. Що робити? Людям при погонах я буду диктувати, якщо ви робите... Ви мене зупинили безпідставно, по-перше. Комунікувати. По-перше, зупинили безпідставно. По-перше, зупинили безпідставно. Безпідставно. Я вам кажу, як... Особа, яка їх перевіряє, щоб підставно вас зупинили, з підставами. Того, що... якби відео не було, якби слова на слова, нема питань, є відео. Відео, ви сказали, що відео не видно, коли вони включають маяки. Я сказав, що відео видно, як вони, як ви не вмикаєте поворот. Я звертав в сторону через те, що вони включили маяки, ви розумієте? На відео не видно маяків. На відео видно, що ви прошуєте. Ну от, а треба, щоб було видно якось на відео маяків. Вони мене зупиняли від самого світофора. Вибили поверхневу, виявили речовини зовні схожі на наркотичні. Я не кажу, що це наркотики. Я кажу, що це зовні схоже. Треба перевірити, треба, щоб люди вилучили і відправили на експертизу. Ну так хай вилучають, що вам мішає? Треба, щоб вийшли. Ну. Для чого нам виходить з машини? От воно лежить на капоті, подивіться. Ну для чого виходить? Нам вам треба провести поверхневу. Ви маєте поїхати в медзаклад, здати біологічне середовище. І те, що адвокат вам каже, не виходить, ми тут будемо міняти просто екіпажі, але керовки будуть. Ви тут місяць жити не будете в тій машині. Ви максимум витримаєте 2 дні. Я розумію. Ну... На що ви устраюєте оцей... Так вилучайте, я ж вам не заважаю, вилучайте. Ви ж знаєте всі дані, ви взяли паспорт. Я вам кажу, щоб ви вийшли, відкрили... багажник, відкрили двері салону, щоб ми могли оглянути салон. Можливо, так ви... АК-74 лежить. Поверхневу перевірку, я вам включу світло в салоні, ви подивитесь. А машину я вам відкрию, коли ви мені складете протокол обшуку і призвете двох понятих, тоді... Ставиться перед вами машина, скажіть так адвокату, і ставиться ззаду машина. І все, і ви тут... Ставте вже. А ви не хочете проводити поверхневий огляд двох понятих? Давайте понятих, давайте протокол, і будемо все обшукувати. Складайте протокол обшуку, будемо все обшукувати. Під протокол, легенько, без проблем. Яка посада, щоб нам вказували? Я вам кажу, як це по закону має бути. Ми знаємо, як по закону. Ви щось неправильно знаєте. Я вам кажу по-нормальному, ну. Я вам теж кажу по-нормальному. Складайте протокол обшуку, вилучайте все, ну, обшукуйте, без проблем. Тільки по... Я хочу поверхневий обшук робити. Поверхневий обшук, то хай позаглядає в машину поверхневу. Шатає машину, він трусить за кришу. Ви чули, коли вони це пропонували, мужчина? 52 хвилини. Хай запропонують. Зараз ще раз ваші особисті пропоную. Олександр Сергійович, пройдете огляд у визначеному законом порядку? У визначеному законом порядку маю право вдуть драгер на місці. На наркотичне сп'яніння. Які ознаки вбачаєте? Які вбачаєте в мені ознаки? Виражене тремтіння пальців рук. Ви вбачаєте в мені виражене тремтіння пальців рук чи ні? Я нервуюся, я з вами говорю зараз. Добре, я ще раз кажу, я вбачаю ознаки. Виражене тремтіння пальців. Ви мені світите в очі фонариком зараз. Виражені зіниці, які не реагують на світло. Ви вбачаєте в мені якісь ознаки сп'яніння чи ні? Поведінка, яка не відповідає обстановці. Ви пройдете огляд у визначеному законом порядку? Почекайте, почекайте. Це встановлення стану наркотичного сп'яніння шляхом здачі біологічного середовища для проведення лабораторного... Можна свідків підійти? Можете підійти сюди? Ви вбачаєте в мені якісь ознаки? Я не лікар, я не скажу. Вони вас добре чують. Ну, вбачаєте якісь, може, підозрілий, може, якось не так себе веду? Я не лікар, я не можу. Ну, ви ж теж не лікарі. Ви ж теж не лікарі, почекайте. Ви пройдете огляд чи ні? Які проблеми? Ваші проблеми проходити, не проходити. Тож, ні, але ви взагалі вбачаєте ознаки? Ви пройдете проблеми в тому, що вони вчиняють проти мене протизаконні дії. Які це? Ми поліцейські... Ви зупинили мене, по-перше, без підстави. Ми вас бачимо. Ще раз, пропоную останній раз. Ви пройдете огляд у визначеному законному порядку? Я не... Да, пройду. Виходьте з автомобіля, сідайте до нас і поїхали. Добре, зараз. Ні, вже. Приносьте дарагер, буду дуть зараз. Все, зрозуміло. Дивіться, в принципі, ви бачите, що особа відмовляється. Ні, ну ви бачите, що я відмовляюсь? Давайте драгер, я вам дуну. Стан наркотичного сп'яніння. Драгер не наркотичне сп'яніння, на алкоголь. І час уже пройшов вже більше 2 годин. Ви лікар чи що? Я ще раз кажу, ми зупинили його 17 годині, 50 хвилин, я йому... Почекайте, я не відмовляюся пройти, я не відмовляюсь. Не ухиляюся, давайте драгер, я продую вам. Особа від проходження огляду відмовилася на місці та вчиняє дії по ухиленню від проведення огляду стану наркотичного сп'яніння, а саме не надала біологічне середовище для проведення огляду. Ви мене тримаєте вже більше, ніж 3 години, ви розумієте це чи ні? Ві. Ну вже майже 3. Вже 3. Тому
вашій присутності свідомо. Ви порушуєте статтю 262. У нас буде протокол, складено протокол за частиною першої статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ви 262 статтю порушуєте, ви чуєте мене чи ні? Протокол вручу копію, якщо отримуєте. Ви свідки, ви ну це буде суд і не раз вас прибудуть визивати, розумієте? Мені то яка так само, різниця? Так само. Я не відмовляюся, ви не підписуєте це, бо я не відмовляюся. Я ж те саме. Хай несуть драгер, я пройду. Ну то ви хочете. Я поясню, що він хоче. Драгер це для перевірки стану на алкоголь. Ну я там знаю, там він драгер. Він зараз хоче стан на наркотичний стан. Він що відмовляється? 263-ю порушуєте статтю. Я не відмовляюся проходить, не відмовляюся. Хай несуть драгер, я пройду, я маю право це зробити в машині. Складайте, я ж нікуди не їду. Що, ви бачите, що я кудись їду? Де свідки? Ви при свідках маєте мені вручати його. Свідки відмовились чекати до кінця заповнення протоколу, вони були присутні. Ну то нема свідків, то що я? Що, як це ви без свідків мені вручаєте? Так, Олександр, відносно вас був складений протокол, зачитаємо фабулу. Що значить свідки відмовились чекати, поясніть мені? 18 годині 17 хвилин, місті Рівне, по вулиці Макарова, 38, водій вищним засобом. Олександр Сергійович чи Сергій Олександрович? Олександр Сергійович, я сказав. Чи Сергій Олександрович, ви ще не казали? Я сказав Олександр Сергійович. Його транспортний засіб мені... з ознаками наркотичного сп'яніння, саме виражене тремтіння пальців рук, непроводна плітність. Пальців рук тремтіння, каже, дивись, на відео сніми пальці мої. Поїдка ще не відповідає встановці. Від проходження медичного огляду у медичному закладі відмовився в присутності двох свідків Сергійович. Та вчиняв дії по ухиленню від проведення такого огляду, а саме протягом двох годин на місці зупинки транспортного засобу зачинився в автомобілі та не виходив з нього. Не відмовлявся ні від чого. Де свідки? Де свідки, що я відмовився? За частиною першої статті 130 Кодексу України про адміністративні. Що ти тараториш? Де свідки, що я відмовився? Розгляд справи за даним фактом відбудеться 21.10.2022. Ти чуєш мене чи ні? О 9 годині в Рівному міському суді, вулиця Шкільна 1. Ще раз наголошую, 21.10.2022 року. Де свідки? Ти мені при свідках це маєш вручати. О 9 годині вулиця Шкільна. Де свідки? Що значить свідки відмовилися чекати? Ти що, странний так, чи що? Де свідки, про яких ти маєш це вручити? Ти чуєш мене чи ні? 63 кодексу України. Алло? На підставі статті 63 Конституції України ви маєте право відмовитись від надання пояснень та показань проти себе або членів своєї сім'ї, коли яких визначено законом. Де свідки, про яких ти мав мені це вручати? України про адміністративні правопорушення. Особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися послугами адвоката або іншого фахівця у галузі права, а також оскаржувати рішення у визначеному законом порядку. Де свідки? Не зрозуміли, де свідки? Статті 266 Кодексу України про адміністративні правопорушення вас відсторонено від керування транспортним засобом. Де свідки, при яких ти маєш це мені повідомити? Після вручення вам копії, будете отримати копію? Де свідки, при яких ти мені маєш вручити? Буду отримувати при свідках, веди свідків. Свідки, ще раз кажу, пішли. Як це, що значить, свідки відмовилися чекати? Отак.